14-та година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий день. Мешканці Гагарінського плато записали звернення до президента України Володимира Зеленського. Так вони висловили протест через будівництво 3 багатоповерхівок Unity Towers на менш ніж гектарі території, де мали звести школу і дитячий садок. У відеозверненні обурені містяни просять гаранта сприяти припиненню будівництва. Пояснюють це тим, що дітям нікуди ходити до школи. А в чергу до дитсадків потрібно записуватись ледь не від початку вагітності. Ба більше, біля домівок одеситів немає навіть тротуару. Ми добиваємося того, щоб в нашому районі все-таки построили дитячу школу, садик і стадіон, як це предполагалось генпланом 2015 года. Но, к сожалению, мы живем либо в очень такое сложное время, либо в стране, где никакие законы не действуют. Нагадаю, понад 20 людей щодня з 7 ранку до пізнього вечора перекривали дорогу вантажному транспорту, що виїжджав на будівництво. Була навіть бійка. Одеські представники малого та середнього бізнесу долучились до всеукраїнського автопробігу проти законів про касові апарати та про кешбек. Вулицями нашого міста проїхало близько півсотні автівок. Учасники акції вважають, що закони про детінізацію бізнесу, що підписав президент 17 жовтня, дадуть зворотний ефект. К примеру, 1073 – це взагалі корупційний закон. Потому что он развязывает руки, получается, для незаконных проверок. Теперь, если покупателю дали какой-то не такой чек, значит, он теперь с этим чеком обращается в ГФС, в налоговую. И получается, налоговая теперь может вот проверять, получается, предпринимателей по вот этим чекам. Я считаю, что это закон, получается, о стукачестве или о чем? Эти РРО, они разрабатывались в каком-то закрытом формате. Они в том виде, в котором они сейчас есть, они не, бизнес с них работать не сможет. Тестировались они в сети Макдональдс на 700 торговых точках. А ФОПов, только ФОПов, 1 100 000, которым должны подключить эти кассовые аппараты. Соответственно, мы не знаем, как будет работать эта система при вот таком, в такой нагрузке. Завершить автопробіг біля облдержадміністрації мітингом. Там учасники планують передати листа голові ОДА Максиму Куцому. Додам, 4 листопада підприємці поїдуть до Києва під офіс президента. А я нагадаю, згідно із законами, підприємці здійснюватимуть продаж через реєстратор розрахункових операцій, яким може бути будь-який гаджет. Після угоди покупець зможе перевірити чек через особистий кабінет на сайті податкової служби. Якщо документ на сайті відрізнятиметься від того, що видали в магазині, покупець зможе поскаржитись. Тоді підприємця оштрафують на 150% від суми. Частину грошей повернуть покупцеві, частину – державі. До 75-го дня визволення України від фашистських загарбників одесити поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Загиблих героїв шанували хвилиною мовчання. Важний праздник для всіх моїх ветеранів, а більшість – це українці, так, от ці тисячі людей, які, ну, їх освободили, цю територію. Ведь 2 года освобождали. Начиная с февраля, освобождали Украину. Этот день очень важен. Важен потому, что все должны знать, что такого, что больше не повторилось. Такой войны, чтобы больше не было. Нагадаю, остаточне вигнання окупантів з України відбулось 28 жовтня 1944 року. Рахувати кожне дерево. Міськ Зелентресті планують провести моніторинг зелених насаджень. Для цього створять електронну мапу. На ній відмітять усі дерева, клумби та газони з описом, фотографіями та відповідними номерами.
Також позначатимуть спортивні та дитячі майданчики. Нині проєкт тільки розробляють. Терміни впровадження такої системи інвентаризації чиновники поки не називають. Мы планируем запустить в ближайшее время карту, о которой я говорил, где будут проинвентаризированы все деревья и посажены на эту карту. Мы будем понимать, сколько у нас деревьев находится на обслуживании, сколько инвентаря, сколько дитячих майданчиков, спортивных майданчиков. И можно будет говорить, департаменту экологии Одесского городского совета предусмотрены средства на создание проектов содержания парков. И после этого мы сможем сделать по каждому парку отдельные расчеты и уже предоставить для рассмотрения на бюджетную комиссию. Заморське свято в українському місті. Вже четвертий рік поспіль Одеська кіностудія перетворюється на обійстя духів, відьом та героїв фільмів жахів. Брати участь у святкуванні не бояться ані дорослі, ані діти. Попри те, що у світі відзначатимуть Хеллоуін 31 жовтня, одесити вирішили зробити це напередодні Дня всіх святих. Скільки чаклунок та джокерів нарахувала наша знімальна група, дивіться в сюжеті. Герої улюблених мультфільмів, фільмів жахів, мелодрам, мексиканська смерть та усіляка нечисть. Усе це на вечірці в честь Хеллоуіну. Більше ніж 5000 відвідувачів нарахували цьогоріч. Кого тільки не косплеїли одесити. Ми відшукали і монстрів, і тролів, і звичайних відьом, і популярних нині джокерів. Одному з них щойно виповнилося 9. І це дівчинка. Каже, костюм до свята шили всім сімейством. Культовий жовтий жилет зробила хрещена мати. Мама мені розказала про Джокера, ну мені він дуже подобався. Я смотрела фільм про нього. Я за ним інтересувалася. А чим він тобі подобався? Що він улыбається, що він странний, він веселий. Організатор Петя Конопля розповідає, своїм проєктом пишається, а все починалося з бешкетування на вулицях. У 2015-му разом з друзями бігав у дивакуватих костюмах містом і лякав одеситів. Ті були не проти. Так і виникла ідея масштабного дійства, котре з центру міста перенеслося на організовану територію кіностудії. Весь город празднує этот праздник. Каждое кафе, каждый бар, ресторан, все празднуют. Я понял, что нужно делать фестиваль Хеллоуина. И, ну, я являюсь, скажем, родителем этого фестиваля. Я вокруг себя собрал очень много людей, которые поддержали меня. У костюмах і звичайному одязі одесити не минули жодну з 8 фотолокацій. А ми ж рахували культових персонажів. Трік ор тріц, що в перекладі означає цукерки або смерть. Традиційне хеллоуінське вітання. Ну що ж, ми відвідали з вами одесько-американський Хеллоуін. Нарахували приблизно 15 джокерів, ще 100 відьмочок та близько 50 іспанських смертей. Іванна Герсимчук, Євген Руденко, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16 годині. А далі ефір 7 каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, буде цікаво. Гарного вам дня. Побачимось в ефірі. Хай щастить.